спроба суїциду у підлітка. Чому? Договір з перевізником таки розірвуть. За яким маршрутом? Про ці та інші важливі події в області розкажемо прямо зараз. Добрий вечір. Отруїлася пігулками 17-річна дівчина у Кропивницькому. Вчора об 11-й вечора її доставили до обласної дитячої лікарні. За словами мами, дитина випила 17 пігулок через конфлікт. В лікарні дівчині промили шлунок, зараз її стан нормальний. Обставини пригоди з'ясовують правоохоронці. Зараз її стан нормальний. Вона знаходиться в педіатричному відділенні обласної дитячої лікарні. Рушники, дитячі іграшки, подушки та ковдри – всі ці речі працівники водоканалу дістали із каналізації на вулиці Полтавській у Кропивницькому. Наразі тут проводять аварійні роботи. Комунальники кажуть, якщо містяни продовжать забивати всяким непотребом каналізаційний колектор, це може призвести до його повної зупинки, а новий обійдеться у понад мільйон гривень. Воно, звичайно, в такому стані зараз там не видно, що воно намотане, але таке в основному речі, які салфетки ці влажні, вони дуже забувають каналізацію. Тобто кидається все. Більше всього, звичайно, такі рушники, тряпки. Це може призвести взагалі до повної зупинки каналізації в місті, розумієте? Тому що, тим більше, якщо каналізація вже стара, трубопровід старий, коли його часто промивати і часто проводити механічну прочистку, він теж проходить його руйнація. Тому мешканці повинні розуміти, що чим вони будуть більше кидати туди, то може настати такий час, що не буде зливати каналізацію. Два апарати штучної вентиляції легень та 5 кисневих концентраторів отримала центральна міська лікарня у Гайвороні. Також медзаклад поповнився на 50 кисневих балонів. За словами виконувачки обов'язків головного лікаря Алли Пісової, по одному кисневому концентратору передадуть в пологове, хірургічне, поліклінічне, приймальне та психіатричне відділення. Апарати ШВЛ отримують пологове та приймальне відділення. Це край необхідне нам було. Тому що кисневі концентратори, ви, напевно, знаєте, що зараз в умовах ковідної ситуації необхідно в інфекційному відділенні, щоб біля кожного ліжечка був кисневий концентратор. Тому всі кисневі концентратори, які були в лікарні на даний час, ми віддали в інфекційне відділення. З перевізником 274-го маршруту Кропивницька міськрада розриває договір. Про це розповів заступник міського голови Олександр Вергун. Обслуговує цей маршрут приватний підприємець Сергій Баркар. Наразі на рейс виїжджає дві маршрутки із 8 передбачених договором. Найближчим часом міськраді планують оголосити конкурс на нового перевізника, а вартість проїзду на маршруті збільшити. Перевізник, можливо, і по об'єктивним причинам, і не по об'єктивним, не забезпечує роботу цього маршруту необхідною кількістю транспортних засобів. Тому зараз ми вже підготували всі документи, направили, в принципі, за невиконання умов договору з цим перевізником договір розривається. Я думаю, що не буде коштувати 7 гривень. Цей тариф буде складати більше, тому що маршрут є, можна сказати, специфічним. У нього немає змінюваності пасажирів під час проходження руху від однієї кінцевої до іншої. Вони мають право. Немає машин, в мене недостатня кількість машин в зв'язку з тим, що маршрут збитковий. Там практично немає як працювати. Доходи нуль. Може шукати двоє маршрути і працювати на двох маршрутах. Аграрна рада при облдержадміністрації запрацювала на Кіровоградщині. Перше засідання відбулося на базі Інституту сільського господарства «Степу» у селі Созонівка. До складу ради увійшли 80 аграріїв. Створення такого дорадчого органу ініціював очільник регіону Андрій Назаренко. Він пояснює, Кіровоградщина – область сільськогосподарська, а відтак комунікація з аграріями має бути більш тісною і продуктивною. Під час зустрічі ознайомили аграріїв з бюджетними програмами та проєктами фінансової підтримки галузі. Також обговорили прогнози на цьогорічний врожай. Цього року сподіваємося, що будуть сприятливі умови, і ми очікуємо зібрати валовий збір зерна по всіх катерьох господарств не менше 3,5 мільйонів тонн. Також ми зараз пропонуємо інвесторам і місцевим, і іноземним проєкт з відновлення, а по суті, я думаю, це буде створення нової меліоративної системи в області.
Я знаю, що деякі господарства самі пробують вирішити це питання, але ми, як обласна влада, теж хочемо допомогти в вирішенні цього питання. Національний проєкт з реалізації програми «Велике будівництво» презентують жителям Кіровоградщини. Про це зазначив голова облдержадміністрації Андрій Назаренко. У ньому зберуть інформацію про хід будівництва та реконструкції всіх об'єктів програми, які реалізують в області по кожному напрямку. Це освіта, медицина і дорожня галузь. Поліетиленові пакети обмінювали на екоторби волонтерки у Бобринці. Ініціювали акцію 3 тижні тому. За цей час зібрали 270 сумок із тканини. Їх надали підприємці та небайдужі. Віддати пластиковий пакет і безоплатно отримати новеньку екоторбу жінки пропонували бобринчанам біля супермаркетів. За 2 години роздали усі сумки. А от вилучити вдалося 4 мішки поліетилену. Люди, які йшли з пакетами целофанами, вони їм пропонували, що чи згодні ви зараз змінити свій целофановий пакет на нашу еко-сумку і в подальшому використовувати її. Тобто йдете на закупи, беріть еко-торбу. Ну, люди, деякі, звісно, смикали свій пакет і не хотіли його віддавати, бо він там дорого коштує 10 гривень. Нам сподобалося, дівчата щось заділи. Звісно, люди деякі дивували, тому що, ну, як наш народ, хтось біг і тягнув по 5 пакетів і хотів міняти на 5 торбів, але ж ми місцеві, тут майже всі знаємо, тільки ні, одну торбу в руки, використовуйте її, бо прийдемо проконтролюємо. Кожен невикористаний пакет або пластиковий стаканчик рятує майбутнє нашої планети. Про це варто пам'ятати. А у мене на сьогодні все. Яким буде наступний березневий день, Марія Тарасенко розкаже. Друга половина березня розпочалася, проте погода надто не зміниться. Тиждень буде холоднуватим, вологим та вітряним. 17 березня очікується хмарна погода, протягом дня дощитиме. Вітер північно-східний 7-12 метрів на секунду. По області температура повітря в день коливатиметься від 5 до 7 градусів тепла, вночі плюс 2, плюс 4 градуси. У Кропивницькому в день повітря прогріється до 9 градусів тепла, вночі температура опуститься до 1 градусу із позначкою плюс. Натяків на потепління поки немає, але як тільки будуть варті вашої уваги, одразу повідомлю. Стежте за уточненими прогнозами погоди і залишайтесь з нами на телеканалі «Вітер».